прийшов до нас. Тому гостей зібрались так багато, бо у нас сьогодні справжнє свято. Сьогодні до причастя ми перші раз ідемо, і серцем голосу собі з любов'ю нанесемо. Та це ж Ісус так промовляє, а що ж думає, я відповім. Прийди, Ісусе, я чекаю, бо моє серце то твій. Ісусе любий, сьогодні вперше до мого серця ти завітав. Тебе, мій Боже, люблю я дуже, бо ти за мене життя віддав. Ми вдячні тобі, любий Христе, що ласку велику сьогодні нам дав якийсь новий і величний, до кожного з нас завітав. Ти залишив прекрасне небо, тому серце поспішив, щоб я готовий і для тебе у твоїй любові вічно жив. Причастя квітнуть квітками, причастя пахне тивою, трояда з райську, це прами, що приводять нас в Божий рай. Відкрили Ісусу душу новині, і хоч ще маленькі, а знати повинні, подібну до нього не треба любити, у нього навчатися вірити жити. Він ще приймав із неба на принос, і розтає, щоб ми тільки прийшли. А всім, хто щиро носити пост, прощаю всі провини і гріхи. Ясне проміння любові, хай Господь посилає, а наша класна родина щиро усім заспіває. Ми веселі і радієм всі разом. Ми веселі і радієм, бо ми всі є діти Божі. Ми веселі і радієм всі разом. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога всі разом. Прославляємо ми Бога, бо ми всі є діти Божі. Прославляємо ми Бога всі разом. День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити, бо ми всі є діти Божі. День і ніч йому служити всі разом. День і ніч йому служити, бо ми всі є діти Божі. День і ніч йому служити всі разом. Найсвятіше тіло, найдорожча кров, ти даєш Києва і свою любов. Ти даруєш ласки для своїх дітей, з Господом єднати схочеш всіх людей. Ісусе, обіцяю, хоч добрим шляхом дітей іти, якоїсь пешки не шукати і діло все в себе роки. Небесний царю, я перед тобою, мала сімка дитинка земна, іду до тебе з вірою любов'ю, і знаю, що тепер я не одна. Криниця ласки, царю наш Христе, любові твоєї наповни нас. Будь прославлений, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час.
Дякую, Боже, за радісну хвилю, дякую, Боже, за те на землі. Бути з тобою сьогодні та мил, хай буде слава навіки тобі. Ісус – любов, це кожен знає, дорослі знають і малі. Він щиро ласки посилає, бо він – цар неба і землі. Милий Боже, ми з тобою щастя, ми з тобою радість називається на всіх. Ми за тебе кожне пісня хай несеться, хай твоя любов сідає на всіх. Прошу за ним сьогодні, я помолюсь.
А моя чесна мама, так, до мене приймали дуже прошу, щоб це свято, бо ми щасливими були. Прийняли десерти і фунта, і молоком кінець пили, і подякував вам, хочу щиро, хочемо всі ми. Зерни у хлін, і вам наш отче, людською щедрості тепла. Зерни у хлін, і вам наш отче, людською щедрості тепла. Здоров'я просимо від Бога, весного щастя і добра. Бажаємо всім вам 100 років прожити, без горя, без сліз, без біди. Хай буде вам щастя і буде здоров'я на многі і літа, назавжди. Хай Господня щедро ласка буде із вами весь світ, удай же Боже всім присутнім щасливих добрих нам!